Наталка Бабіна, бодай будка, хтось тихий мовчить у темряві. Роман українською мовою. Трошки про сюжет. Головна героїня набуває хату біля колію, яка називається Будка. І стоїть в такому урочищі, яке називається Лисячий хвіст. І після цього починають відбуватися таємничі, страшні, драматичні події. Глава 3. Пурхавки і Путпалюпахи, в якій розповідається про те, як головна героїня Алка Бобильова зустрічає у себе своїх подруг на новосіллі. Пурхавки і Путпалюпахи. З печі, до якої я нахилилася, вдарило хлібним нестерпно смачнющим жаром. Старанно вимитими старими граблями я підтягнула до себе бляхи з буханками, або, як у нас сказали б, з булками хліба. Булки виросли вчетверо і тепер трохи перевішувалися за краї бляхів. Самопечений хліб мівся стати головною та почесною стравою на новосільному столові. Сьогодні ввечері до мене збиралися приїхати Влянка, Ленка, Оксанка, букет леді, тремтіння фіалок, щоб відзначити моє новосілля. Чим мені цих леді покормити на входинах, була для мене велика задача, яка щільно займала мої думки до тих пір, поки, розбираючи завали мотлуху в клуні, я не натрапила на форми для випічки хліба. Такі простокутні, з якогось чорного металу, точно такі, в яких, ще пам'ятаю, колись пекла хліб баба. В нас такі називають бляхи, і це слово має наголос на останній склад, і не має жодного відношення до популярної у російськомовних лайки. Бляхи були в дуже доброму стані, аж просилися до пічки. І це наштовхнуло мене на ідею. А зроблю я вечерю у стародавньому стилю. Для кулінарії ж головне не як приготувати, а з чого. Найважніше, щоб з добрих продуктів, а все решта так, прикраси, помпончики на шапці. Тому я набула собі саморобне борошно. До слова, у нас так ніколи й не кажуть борошно, кажуть мука. Але ж будемо намагатися говорити літературною мовою. Набула саморобні дріжджі у знайомої фермерші зі Страдіч і спекла хліб сама. В тієї ж фермерші набула ще деяких домашніх продуктів та зробила страви рихтик, як баба колись. Пах хліба був запоморочливим. Він змішувався з пахом смаженої до золота на конопляній олії річної риби, і терпіти було тяжко. Як, почувши той пах, підтягнулися Влянка та Ленка, приїхали разом Ленкиною машиною. Ми обійнялися з сестрою. Так склалося, що цим літом вона, зайнята справами у Мінську, майже не бувала в Добратичах. І не бачила ще Будки. І тепер, оглядаючи мій дім і двір, оживилася. Я ж пам'ятаю тут все з дитинства. Ось тут, пам'ятаєш, ми закладали свої секретики, такі композиції з золотка, з цукерок, з квіточок, під шкельцем, в тайному місці, щоб ніхто не знав. А після треба було приходити в те тайне місце та любуватися. А з цієї вишні я колись впала. А вода в колодязі, чи вона така сама на смак? Така сама. Ого, і туалет той самий, дивись ти. До слова, а ти вже провела додому воду та каналізацію? Провела, то добре. Треба ще газ підвести. Здач у них же є. Як подарунок оплачена домова на ці роботи. Надійна контора, перевірена. Приїдуть по першому твоєму дзвінку, тільки-но будеш готова. Мені приємно було її оживлення, приємно було й отримати такий доречний подарунок. Дівчата помогли накрити стіл на дворі під яблунею. Крім хліба, були ще масло, сир, жарена риба, молода картопля з тушкованою капустою, мед та французьке шампанське. Виключаючи тільки мед з шампанським, все решту я зробила або здобула сама. То була перша за десятки років самостійна рибалка. Плотва, йоржики, канадські сомики, підлящики срібристі, трепетліві з Копанового Рогу. В мене аж шкура на руках засвербіла, поки я їх перечистила. Алергія стала. Як і перше збивання масла, як і роблення сиру. Вдалося все. Масло зі сльозами на жовтому боці, сир, в який я додала розмарину, пахнув раєм.
Ще ж яйця були також від курей та фермерші з жовтками кольору передвечірнього сонця. А ще черешні кольору сонця ранішнього та абрикоси, барви легкої хмарки на полуденному сонці, все того ж походження. Блянка сказала, що чекати бездільно біля такого стола довго вона не зможе, чим мене вельми порадувала. Подзвонила Оксанці. Виявилося, що вона вже під'їжджає, і тут же вона і під'їхала до Коворота на своєму ровері, в сенсі лісопеді. Вирішили, що одразу сідаємо за стіл, а оселю Оксанка огледить пізніше. Шампанське довірили відкрити мені, як професіоналу-рецидивісту, сказала Ленка. Вечір, теплий літній вечір мого новосілля, почався. Я бачила, що моя ідея оказалася вдалою. Леді їли, як зголодніли косарі. Поки мої подруги тягають з мисок рибку, пухкий хлібець, білий сир, поки вправляються з черешнями, а я дивлюся на них поверх бокала з шампанським, я трохи опишу їх для вас. Якось ще не приходилося мені їх описувати, правда? Ну, то зараз самий час. Нам, дівчатам, всім близько по півстоліття. І обличчя наші пройшли через фільтр років, а тягар полу набув вигляд прозорого голубового фльору. За плечима життя. Час вже підводити підсумки, перепрошую за штамп. Хтось директор сільської шкілки, це Оксана, скільки випусків вона вже відправила у світ. Але тепер сільські школи безлюдніють, кажуть, і школу в Страчі збираються закрити. Хтось бізнес-вумен, от як Ленка. Хтось громадська діячка та власниця телеканалу, Влянка-сестра. А хтось аби що бовтається в прозорій воді. Це я. Але є таке, що нас об'єднує. Хоча ми про це ніколи не говоримо, і крім мене, може, ніхто це навіть не усвідомлює. Землячки. Триумвірат. Мене з Ульянкою можна рахувати за одне, як близнят. Як ви живете, дівчата? Якось вони вміють щебетати з часом. Ми рідко зустрічаємося з подругами, навіть з сестрою нечасто, не глядячи на тепле почуття. У кожної своє життя, свої справи. Тому розмова за столом текла оживлена, як то завжди буває при загальній бесіді людей, що довіряють одне одному, люблять одне одного і давно не бачилися. Коли кожен невільно і вільно, пробачте за каламбур, говорить про те, що його найбільш хвилює. Про будку, про мій майбутній роман, про те, що хіміотерапія вимотує, але Богу дякувати допомагає, і що Казик молодець, що поїхав вчитися в Америку, і що Ленка вельми боїться професійного вигорання своїх дочок, вони у неї юристки обидві. Щодня зутикаються з, ясна річ, не найкращими представниками роду людського. Що Ксеня поїхала подавати документи в театральний, а там же такий конкурс. Потім мої подруги скаменулися, що занадто захопилися розмовами про своїх дітей, а це безтактно у відносинах до бездітної мене. І знов перейшли на те, яка я молодець, що набула будку, хоча вкласти сюди і праці, і грошей прийдеться ого-го скільки. Ленка, правда, не дала мені спокійно насолодитися похвалами. Вона, не дивись, що мені вже за 50, не покидає спроб перевиховати мене та переробити на щось краще. Це її улюблене заняття, я б сказала. Алка, ти, звісно, вибач, ти молодець та все таке, але подивись на себе, сказала вона, поклавши виделець та відпивши води зі склянки. А що знов таке? Стрепенулася я. Ні, ти подивися, наполягала подруга. Ти взагалі коли-небудь на себе в люстро дивишся? А коли ти останній раз була в перукарні? А эта одежда, вона перейшла на російську. Это что такое? Это ж страх. Этому каптанчику, видно, столько же лет, сколько тебе. Ну і що, не бачу біди, знизала я плечами, пробуючи відбитися, хоча наперед знала, що це неможливо. Ну, старий каптанчик і старий, що з того? Мені в ньому добре. Та я ось і волосся пофарбувала, натурально русий, щоб ви те знали, в Євроопті купляла за 2,25. Слышали? Ленка іронічно відправила в рот черешеньку. Добре їй, пофарбувала вона. Да этим, прости господи, натурально русым врагов пугать хорошо. Ты меня, Алка, извини, но я тебе скажу открыто. Ты очень ограниченный человек. Невыносимо ограниченный, в чем-то просто глупая. Но сама посуди.
Ты столько сил кладешь на свое дело, на эту справу. Это с одной стороны. А с другой, таким вот пренебрежением к собственному внешнему виду сводишь на нет все свои усилия. Ну и кого и к чему может привлечь чучело, которое выглядить так, як ти, скажи на милость. Не відаючи, чим крити, все так, але все одно я остануся в своєму старому каптанчикові. Я підвелася. Ну добре, вговорила. Із завтрашнього дня буду вдягатися винятково з Парижу. А поки що давайте прогуляємося. Ходімо, Оксанка ще дому не бачила. Підсміхуючись над їх гарячністю, я повела їх знов на двір показати господарчі прибудови. Цікаво, що тут вони пропонують мені зробити? Музей народного побуту в Клуні? Ми йшли до флігелю, коли Оксанка раптом різко спинилася, глядячи під ноги. Там ріс рядок невеличких кругленьких пурхавок. «О, дивіться, пурхавки повилазили вже», – зауважила Влянка. «Значить, хутко і справжні гриби будуть. А от ще, дивіться, якісь маленькі, руденькі чаренями ростуть. Забулося, як вони називаються, Оксанко?» «Путпалюпахи», – приглушено відповіла Оксана. «Як-як?» – не розчула Влянка. «Путпалюпахи», – повторила вона голосні, але таким дивним голосом, що я підвела на неї очі. «Що з тобою, Оксано?» «Все нормально», – Оксанка відкашлялася. Вона міцно задумалася і раптом спитала: «А ми можемо зараз піднятися на горище? Бодай, але там нема ніч цікавого. Давайте все ж заліземо». Ми вернулися в дім, і по вузькій драбині, яку я знайшла на вишках у Клуні і приперла сюди, одна за другою піднялися на гору. Тут справді не було нічого вартого уваги. Півтемне, пильне приміщення. Оксанка хуткими кроками підійшла до одного з двох віконець, що розміщалися у фронтонах, виглянула і покликала нас. «Подивіться». Ми згрудилися біля вікна. Що вона там таке бачить? «Дивіться, отам на газоні, ондего». Я подивилася. До новосілля я викосила двір, і зараз на свіжоскошеному травнику з висоти горища були добре бачні чарені грибів, пурхавок та путпалюпахів. Пурхавки росли рівними рядами, а путпалюпахи – півколами. А найдивніше, найвражаюче, що всі разом ці гриби створювали велике, чітко, виразно бачне слово – біда. Не довіри, але так. Оксанка, поки ми розгублено мовчали, не можучи втямити, що то таке бачимо перед собою, перейшла до другого вікна напроти першого. «А тепер сюди підійдіть». З цього вікна були бачні інші чарені грибів, але вони також складали собою слово «бєда» польською мовою. Мені так само прийшлося прокашлятися, перш чим я змогла заговорити. «Що це значить? Якийсь жарт?» Оксанка подивилася на мене. «Чи попередження?» Ми стояли одна проти одної, і уявні лінії поміж нами робили майже правильний хрест. Але погляди, спрямовані на Оксанку, створювали малюнок птичої лапи. Текст – це завжди тайна, написаний він на папері чорнілом, на землі грибами чи в повітрі поглядами. Тайні знаки, що можуть критися в червонокрівцях, в бактеріях, а навіть в молекулах. Вони там палають.